Hello, everybody. Thank you, Alexander Kamenev, who helped Ukrainian army and help Boris Babarika. Слава Україні! Героям слава! Ми знаходимося у 71-му мобільному госпіталі. Дякую всім друзям за допомогу. Слава Україні! Шандригова, все, що залишилось, живе. Нічого не чула. Це дом культури. Ось так буває з руським миром, як наші хлопці їх вибили. Пушка відлетіла метрів на 50. Являється шасі. Вони всі розбросані. Там колеса. Видно замах від гусеничного. Здесь шасі. Здесь. Вот брак. Короче, наши хлопцы разобрали. Через дорогу в домах везде валяется. Как вы думаете, тут живут люди, а нуждаются ли они в помощи или нет? Центр! Що радіус, то радіус тут, мама дорога. Я вам кажу, що вживу це виглядає ще раз страшніше. Не знаю, що там нас пугають якою-то статичною ядерною зброєю. Ну, вже такого, виходить, побачили. Наші хлопці відчули, що куди вже пугати, що він, сука, здох. Ось такий лунний пізнаж, що просто розуміло.